Продовж півроку Юрій Григоренко час від часу приєднується до збору вантажів на схід. Каже, цього разу закупив на 11 тисяч гривень теплих речей та продуктів. Чимось я повинен допомагати. Просто. Це мій долг. І кожної людини тут долг. Якщо мобілізують, я буду воювати. Якщо я тут, я повинен допомагати тим. Фрукти, овочі, консервація, засоби гігієни, теплі речі, пічки для обігріву, медичні ноші. Загалом більше 5 тонн зібрали на схід вінничани. Відправляють все автівками. Водії їдуть не вперше, тому знають, як обладнувати машини та поводити себе на блокпостах. Скрута в державі. Значить, треба. Всі ж ми громадяни України. Треба допомагати хлопцям. Допомогу розділять між бійцями зведеного загону міліції, спецбатальйону «Вінниця» та Нацгвардії. У нас є заявки з їхньої сторони, необхідність тих чи інших найменувань речей. Тому безпосередньо вже визначено тут, скільки кому. Ніхто не буде там обіжений, всі отримують в тій нормі, які ми тут визначили безпосередньо на бійців. З настанням осені у бійців в зоні АТО побільшало простудних захворювань. Тому до традиційного списку медикаментів тепер додали ще й антивірусні препарати. Під час кожної поїздки в зону АТО, коли йде наша машина, то ми постійно передаємо ліки згідно вимог лікаря. Там постійно знаходиться наш лікар, і ми передаємо ліки, які закінчились або які треба знову, коли виникає така необхідність. Не лише гуманітарку для бійців відправили на схід. Міліціонери передали солодощі та фрукти вихованцям Краматорського дитячого будинку. Наразі до відправки в зону бойових дій готуються польові кухні і автотранспорт, який відремонтували у Вінниці. Ірина Дідух, новини телеканал Віта.